Так, ми можемо написати, наприклад, тему, чому вивчення математики важливо, натиснути, будь-якою мовою українська підтримується. І ось ми маємо такий план, вступ, важливість математики в освіті, роль математики в нашому повсякденному житті, важливість математичних навичок для розвитку критичного мислення, вплив математики на різні сфери життя, проблеми вивчення математики та шляхи її подолання, їх подолання і висновки. Ну, якщо нам якась не подобається, я думаю, що ми можемо це скоригувати. І далі, якщо нам не подобається, ми можемо ще раз запропонувати, щоб... І ось ми можемо використати 40 кредитів, у нас 400 кредитів, і натискаємо і чекаємо, що у нас буде. Потрібно почекати. Генерується. Так, ну ось ми бачимо. Що з'являються слайди розвитку критичного мислення, важливість математики, вплив математики на різні сфери життя. Ось наша презентація готова. Далі ми можемо поділитися, або вмонтувати, або експортувати PDF або PowerPoint і використовувати такі можливості штучного інтелекту для створення освітнього контенту. Дякую, що ви з нами. Нових ідей. Тримаємося, бережіть себе і родину. До нових зустрічей!